Два роки тому я і мої колеги долучилися до відстоювання квот на україномовний продукт на телебаченні. Я хочу подякувати всім депутатам, які розробляли цей законопроект. Я хочу подякувати всім депутатам, які проголосували за цей законопроект. І я хочу подякувати президенту за те, що він підписав цей законопроект. Для мене, як учасника бойових дій, особливо важливо, хто завтра буде нашим головнокомандуючим. Тому що я бачив нашу армію 14-го року, як вона розвивалася. Я знаю, яка вона сьогодні. Отут Вадим виступав, хлопчик. Солдатик. Їх багато таких хлопчиків. Він захищений уже зараз. Бо армія стала іншою. Я хочу нагадати слова одного братського народу, який багато сторіч виборював свою батьківщину і кожного разу при зустрічі казав: наступного разу в Єрусалім. Як Кремле, як кримський татарин, хочу всім нам побажати наступного року в Бахчисарай. Тому що Крим – це Україна. Слава Україні! Петро Порошенко прозвітував про 5 років своєї каденції. Найголовнішим досягненням чинний президент вважає зміцнення фундаменту українського народу – армію, мову та віру. Створити армію ми створювали. Не було раніше. Звільняли території. Нарешті забезпечували єдність країни. Боролися і перемогли в боротьбі за незалежну церкву. Розпочав зустріч глава держави із повідомлення про подію, яка окреслила стратегічну перспективу українців на десятиліття вперед. За цю ініціативу президента у Верховній Раді проголосували 344 депутати. І відтепер курс України на повномасштабне членство в Європейському Союзі та НАТО закріплений в Конституції України і має силу не просто закону, а основного закону. Петро Порошенко каже, важливо розвивати економіку та рівень життя в Україні. Особливу увагу варто звернути на 5 напрямків. Агропромисловий комплекс, IT-індустрія, машинобудування, індустріалізація, логістика, туризм. Перелічені 5 пріоритетів дадуть потужний поштовх нашій економіці. Під них ми залучимо мільярди доларів інвестицій. Їхня реалізація створить сотні тисяч малих підприємств, мільйони робочих місць з достойною оплатою, знизить рівень робочої міграції українців. Вона, ця програма, наповнить місцеві бюджети, дасть можливість підвищувати зарплати бюджетникам, в першу чергу підвищувати пенсії, забезпечити захист наших людей літнього віку, забезпечити соціальні виплати. Це системний і комплексний план розвитку економіки. В останні роки спостерігається і ріст агропромислового потенціалу країни. Минулого року Україна зібрала понад 70 мільйонів тонн зерна. Це абсолютний рекорд. Нині ми стабільно входимо до 10 найбільших світових виробників зерна, чого раніше не було, і до трійки найпотужніших його світових експортерів. Не менш важливим досягненням президент України вважає розвиток медицини. Зокрема, мова йшла про проект з розвитку сільської медицини. Він відбувається за рахунок коштів, які Генеральною прокуратурою було конфісковано у представників попередньої влади. Проект сільської медицини передбачає впровадження такої сучасної технології, як телемедицина. На сьогоднішній день вони забезпечать медичні консультації у віддалених населених пунктах із використанням сучасних інформаційних технологій. І щоб втілити цей проект життя, я наголошую ще одне надзавдання. Ми маємо забезпечити якісний, швидкісний, широкополосний інтернет в кожному селі. Щодо війни на Україні, то, звичайно, в українській армії є і втрати, але є й перемоги. Що важливо, зараз Україна вже позбулася газової залежності від Росії. Ми не маємо купувати газ в Росії. Ми взагалі не маємо купувати імпортного газу. Нам має вистачити газу українського. І я пишаюся, що під моїм президентством за останні 5 років
Україна нарешті спригнула з газової голки Кремля, корупційної і дуже обтяжливої для українського бюджету, української економіки. Чинний президент та його команда вже розпочали модернізацію української транспортної інфраструктури. Минулого року ми вперше за роки незалежної України відкрили Бескідський тунель, який найбільший інфраструктурний проєкт. І сьогодні більше 60% експортного напрямку залізницею буде йти саме через цей тунель. Здешевимо послуги, підвищимо конкурентоздатність українських товарів. Цього року триватиме модернізація рухомого складу «Укрзалізниці». На лінії вийдуть десятки нових локомотивів General Electric, про укладання контракту яких я домовився з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Що не менш важливо, розвивається ринок авіаперевезень та лоукостерів. Аеропорт Бориспіль минулого року, 18-го, прийняв майже 13 мільйонів пасажирів. Цього ніколи не було. Вражаючий прогрес демонструє аеропорт Львова. Нова злітна смуга будується в Одесі. В Дніпрі. Моє вітання дніпрянам. В Дніпрі скоро постане великий новий аеропорт. Нагадав Петро Порошенко і про програму монетизації субсидій, за якою громадяни зможуть отримувати живі гроші. І отже, решту від зекономлених на сплаті комунальних послуг грошей кожна родина зможе просто залишити собі. Це ще буде наш крок для подолання бідності і витрачати їх на власні розсуд. Наголосив Петро Порошенко і на тому, що важливо розвивати туризм, який є колосальним ринком заробітку для малого та середнього бізнесу. Євробачення 2017 року. Де наш ведучий? Окреме вітання. Фінал Ліги чемпіонів в Києві показали, що Україна навіть в умовах російської агресії може бути гідним господарем спортивних чи культурних подій високого міжнародного рівня. Як підсумок, Петро Порошенко озвучив, що за 5 років вдалося поповнити казну українського народу. В 2014-2015 роках рівень золотовалютних резервів складав 5 мільярдів доларів, а виплати в той рік складали 7 мільярдів. І угроза банкрутства України була, здавалося б, невідворотною. Ми не просто вистояли. Сьогодні рівень золотовалютних резервів складає майже 21 мільярд доларів. Під час форуму обговорили і перспективи та напрямки розвитку країни. Угода про асоціацію, безвіз, Томос, нова армія, газова незалежність від Росії, уникнення дефолту, уникнення колапсу економіки, перехід врешті-решт до економічного зростання. Марина, я обіцяв тобі сказати про інклюзивну освіту. Це теж на... Нова українська школа, сільська медицина – це все складові нашої стратегії.